У спортивному комплексі «Тячі» відбулися змагання з гандболу, у яких брали участь не тільки закарпатські юні спортсмени, а й гості з декількох областей України. За ініціативи і підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки сьогодні проводиться турнір, всеукраїнський турнір з гандболу серед дівчат 2006-2007 роки. Приїхали команди з Івано-Франківської області, Київської області, Львовської області, а також Закарпаття. Це місто Ужгород, місто Хуст і місто Теч. Розпочався захід із танців, які підготували місцеві колективи. У Тячеві кажуть, турнір планували провести вже давно. Однак не було можливості його організувати. З появою спорткомплексу це питання вирішилося. На її базі проходить дуже багато спортивних турнірів. І, зокрема, сьогодні, як бачимо, це турнір з гандболу. Відкриття даної спортивної арени сприяє популяризації різних видів спорту, починаючи від футболу, гандболу, хортингу, греко-римської боротьби. Організатори кажуть, на Тячівщині максимально прикладають зусилля для організації спортивних подій та популяризації активного способу життя. Доказом цього є регулярно проведені різноманітні спортивні заходи. Це перший в Тячівському районі такий турнір проводиться з гандболу. Досі не було спортивного комплексу, не було спортивного залу, де проводити. Ми дуже раді, що на кінець-то в Тячівському районі з'явився такий спортивний комплекс. І завдяки цьому ми вже можемо вдома приймати своїх друзів, своїх команд, суперників, які можуть до нас приїхати на турнір. Гості турніру стверджують, готувалися до зустрічі із закарпатськими командами вже давно. Додають, приємно вражені умовами, у яких тут тренуються та змагаються місцеві діти. Ми маємо давні дружні стосунки, особливо із командами Солотвина, тобто Тячівського району. І на кінець ми дуже раді, що в вашому в цьому містечку Тячів є така спортивна споруда. Значить, ми віримо, що буде жити гандбол, хоча Закарпаття це є, я рахую, що одним з центром українського гандболу. Отже, тут гарна інфраструктура, ряд команд таких, як кажуть, достойних. Юним спортсменам змагання також до вподоби. Гандбол мені подобається тим, що ми можемо показувати, що ми вміємо, і доказувати, що ми можемо щось досягти в житті. Я займаюся гандболом 5 років. Він мені подобається тим, що я розвиваю швидкість, здоров'я в мене вже більше. Я займаюся гандболом вже 6 років. Прийшла до школи тренер і сказав, щоб хто хоче. Я сказала, що я хочу, і мені дуже сподобалось. Усі учасники в один голос кажуть, хоч у грі є суперниками один для одного, проте в житті справжні друзі. Організатори ж у свою чергу стверджують, що ці змагання на Тячівщині є не останніми.